Подорож кримськотатарського прапора світом триває. Цими вихідними в рамках всесвітньої кампанії «Liberate Crimea» 10-метровий стяг розгорнули у Празі. З жовтня він подорожує світом і вже побував у 12 країнах на різних континентах. Як акція відбулася в Чехії та куди прапор рушив далі, розкажуть мої колеги. Крим був, є і буде українським. Волю кримським татарам. Саме такі побажання залишили українці та чехи на величезному кримсько-татарському прапорі, що з осені подорожує світом. До Праги його привезла ця чеська активістка. Вона була на останній акції «Liberate Crimea» у Берліні. Цим заходом і цим прапором, що подорожує, ми демонструємо підтримку Україні та кримським татарам. Це дуже важливо, щоб цей прапор побував у максимальній кількості країн, які покажуть, що вони на боці вільного Криму. А ці дівчата до акції долучилися випадково. Вони туристки зі Львова. Кажуть, коли побачили у центрі європейського міста рідні прапори, не змогли пройти повз. Ми приїхали на екскурсію і, гуляючи містом, побачили цей плакат, і ми зрозуміли, що ми не можемо пройти повз, оскільки це буде просто недбалість з нашої сторони, нас як українців, якщо ми просто цим погордуємо і пройдемо. Ми просто відчуваємо проблему всередині нашої країни, і ми дійсно за це переживаємо, і мені здається, кожен українець відчуває це на собі. На акції був не лише кримсько-татарський стяг. Віднедавна світом подорожує і ось цей прапор військово-морських сил України. Після того, як Росія на очах у всього світу захопила у полон українських моряків, побажання пишуть і їм. Символізує нашу солідарність з українськими моряками, які знаходяться в полоні російському. І, власне, всі організації, всі країни, куди вони теж пишуть власне, таке звернення до тих хлопців, які знаходяться в полоні, щоб вони знали про те, що ми їх підтримуємо і що ми за них боремося. Чехія стала 12-ю країною, де пройшла міжнародна акція «Liberate Crimea». Попереду ще 16. З побажаннями від мешканців і гостей Праги прапори рушили до Словаччини. Наступним містом, де розгорнуть ці стяги і нагадають, чий Крим буде Братислава. Софія Блява, Дмитро Суспільний з Праги для Zaman АТР.